Пане Андрію, мої вітання. Коротке блицзапитання також буде і до вас. Скажіть, будь ласка, чиї прізвища конкретно стоять за затягуванням обрання омбудсмена? Головний відповідальний Порошенко, президент, без особистої волі першої особи зриву голосування б не було. Серед тих, хто просив Порошенка про це, за моєю інформацією, щонайменше два знакових прізвища. Це генеральний прокурор Юрій Луценко, якого Лутковська не порушує, і це кум Путіна Віктор Медведчук, якому допомагає в його справах пані Лутковська, який там, паразитуючи на свої функції комунікатора Порошенка з Кремлем, просто паразитує. Дякую. Пане Андрію, скажіть, статус народного депутата допомагає вам у захисті своїх прав? Ну, звичайно, я злукавлю, якщо скажу, що не допомагає. Мені частіше, це знає багато адвокатів, я з тих депутатів, які там постійно ходять по судах, переважно на захист добровольців, і бачу, як просто громадян України, права громадян України витирають ноги, а те, що відбулося вчора, це фактично, от, вибачте, так інакше не скажеш, відбулося зґвалтування прав людини, відбулося зґвалтування Конституції, причому в особливо збочений спосіб декілька разів підряд. Уточніть, про що, думайте, пане Андрію, щоб глядачі розуміли. Базове право людини на медичний захист, закріплене в 49 статті Конституції, в порушення цього протягується закон про так звану медичну реформу, насправді про геноцид. За нього реально немає голосів в залі, зафіксоване кнопкодавство, що не менше 5 народних депутатів, яких взагалі в цей день не було в залі. Це Фурсін, це Гіршвальд, це Тушка Вітко, це Сергій Алєксєєв і це Максим Микитас. Їх не було навіть в залі, це зафіксовано на відео, їхніми картками голосується, мінімум 5 депутатів не було з 227 голосів, і протягується в антиконституційний спосіб, в антирегламентний спосіб, протягується законопроект, якому і без того є порушення Конституції. А по суті, щоб ви розуміли, да, тобто зараз мільйон людей просто зникне право на медичний захист, особливо в віддалених селах і в райцентрах, віддалених від обласного центру. Тисячі лікарів і медперсоналу, особливо вузькопрофільні фахівці, просто опиняться на вулиці. Щодо права дітей, це просто якесь знущання, тому що, наприклад, у нас... Пане Андрій, а за це з Верховної Ради можна судитися? Я думаю, так. Да. Дозвольте, я завершу, будь ласка. Будь ласка. У нас і так не вистачає педіатрів. Вони цим голосуванням фактично спихують, при всій повазі до сімейного лікаря, у нас тепер сімейний лікар має займатися всім. І дивіться, не приведи Господь Бог, дитини хвора ножка чи очко, її замість того, щоб вести до офтальмолога, до хірурга, ведуть до сімейного лікаря, який за фахом дорослий терапевт, він не може це лікувати. Тобто порушується зараз в Україні пік порушення прав людини. Далі. Я думаю, що Андрій Володимирович добре підтвердить, тому що він це бачив на свої очі не раз. Коли сьогодні є політична воля на знищення добровольчого руху. Те, що собі дозволяють судді і обвинувачення на судах у деяких добровольців, це просто не лазить на голову. Коли, наприклад, і в тому числі порушуються права депутатів. Наприклад, на судах Ігоря Мосійчука були поруки 97 народних депутатів. 97. Їх апеляційний суд навіть не відмовляється розглядати, навіть захисту не дає слова. Кілька тижнів тому суд, є справа, по якій проходить ряд зовсім молодих людей, Андрій Романюк, Віта Заверуха, у них інші, там частину людей звинувачують в одному і то саму, частину людей відпустили, а частину ні. Коротко, оскільки якраз лідер нашої фракції Олег Ляшко озвучував, прочитавши цю норму, від якої справді там волосся стає дибом, ми фактично добиваємо інститут омбудсмена. В нас сьогодні про які права людини взагалі можна говорити, про яку правову державу, якщо ми дедалі більше перетворюємося там в Північну Корею. Пане Андрію, а давайте дамо слово одному з претендентів. Ви не проти? У нас просто... Давайте, дозвольте, я завершу. Не порушуйте права свого висуванця. Оскільки це висуванець українського народу, якраз пан Валерій. Отут в вашій репліці абсолютно чіткий показник різниці. Коли делегують чинних народних депутатів без правозахисного досвіду, конкретно ваша фракція делегувала пана Алєксєєва, якого вчора не було в залі, а його картка голосувала за медреформу, це мені нагадує, Аркадій Петрович підтвердить, коли пан Головатий був одним з претендентів на суддю Європейського суду з прав людини, був в парі, а тут його картка голосувала за Харківські угоди. Ви це та сама історія. Висуванця радикальної партії, чи було до нього упереджене ставлення в комітеті питань прав людини? Я просто назвав
давайте не будемо займатися самопіаром. А ми запропонували народним депутатам підтримати фахового правозахисника і людину не прив'язану політично. А чому ж тоді народні депутати? Вони не схильні допомогти у вирішенні подібних проблем. Ні, дивіться, депутати всі сволочі, так багато людей думають, приблизно з цією логікою ви задали питання. Я вам наведу, ну я хотів би, щоб глядачі розуміли, що, на жаль, народний депутат – це не чарівник, і інколи дуже важко навіть народному депутату не те, що права певних громадян, свої права важко захистити. Тут пан Андрій дуже тонко говорив про те, наскільки і минула влада, і нинішня просто нівелює роль адвокатури. Тут дуже важливий момент, дуже показовий. Зміни до кримінально-процесуального кодексу, ініційовані генпрокурором Луценком, які забирають в адвокатури і ті права, які в них були нині. І дають тиранічні повноваження всій вертикалі ГПУ. Хто за це голосує? Блок Петра Порошенка, Народний фронт, тобто коаліція, Батьківщина, яка домовилася по цьому голосу, і частина Опоблоку, в тому числі пан Скорик, по якому є вся доказова база, який особисто керував тітушнею, яка калічила людей 23 лютого 2014 року в Одесі, звіряче б'ючи активістів місцевого Євромайдану, б'ючи журналістів. Про те, що вся доказова база на подання, на притягнення пана Скорика до кримінальної відповідальності і арешт є, говорив, визнав генеральний прокурор і говорив на прес-конференції 7 вересня минулого року. Як ви думаєте, з того часу з'явилося подання? Ні. А тепер ми бачимо голосування. Зміни, ініційовані Луценком ДКПК, раптом частина Опоблоку, в тому числі пан Скорик, голосує. Так, і тут ми вертаємо, да, зато є по мені. Да, нашли ви головну... не один там, пане Андрій. Да, тобто я головний корупціонер. Так. Маєте відповісти, пане. Дозвольте, я завершу. Будь ласка. І, в чому, і що ми бачимо далі? І тут те, що шановний колега відповідав на початку. Базові проблеми в політичній волі. У нинішнього керівництва держави, як і минулого, немає політичної волі на правову державу. Їм треба ручна прокуратура, їм треба ручні суди, і їм треба максимально обмежені права захисту, права адвокатів. Так, пане Валерію, немає політичної волі. Є депутати можуть говорити про будь-що. Немає політичної волі вибирати єзуїтову Медведчуковську. Тому що Медведчук побіжить на Банкову і знову за неї домовиться. І знову тітушки, ви кажете, іншого кандидата. Був інший кандидат, пані Рафальська, її тітушки не пустили на зібрання. Поки не буде влади, Андрій, з політичної воли, щоб в країні функціонував реальний захист прав людини, нічого не буде. Андрій, є інший кандидат. Якщо... Ви по механізму абсолютно правильно це сказали, але це і є. Є адвокати, які не згодні якщо з тим, що Медведчуківська Єзуїтова керує всім цим. Андрій, якщо іншого кандидата не пускають на адвокатів. В житті скалиться, що я Ганну Сінькову знаю десь, мабуть, з 2007 чи 2008 року, коли відбулася вся ця історія. І я тут знаю достатньо глибоко, що було. Тобто була акція там громадського спротиву з її сторони, хтось її може підтримувати, хтось засуджувати, але жодного порушення законодавства за великим рахунком не було, і осквернення могил там бути не могло в принципі. Наскільки я знаю, з кількох джерел, що відбулося насправді. Один з лідерів таких ватних ветеранських організацій, там де ряжені ветерани Другої світової війни, нібито яким по 60 років, насправді, який мав особистий контакт з тодішнім президентом Януковича, каже, от молода, з якими нехорошими словами, образила нашу честь, там, попросив, щоб її засудили. І особисте рішення Януковича було на те, що вона має сидіти. В процесі вже справи, я розповів цю історію Олегу Ляшку, він ходив до одного, це регіоналівська влада, одного там з впливових регіоналів того часу, ну, просто як за людину попросити, щоб ці дівчині не калічили життя. І після і того, після цього ця людина просила Януковича, і її звільнили. Ми знову вертаємося до політичної волі. Молодій дівчині, тоді 20 років не було, здається, навіть. Молодій дівчині ламають життя, просто, що хтось попросив президента. Її рятують життя теж через те, що хтось... Пане Андрію. Хендовський, 2 роки, вигідно. Ну, так, а можливо, з омбудсменом буде інша історія. Ні, дивіться, я поясню насправді, шановний колега, я сподіваюся, ви пожартували, коли сказали, що бачите в тому плюс, чи там не зрозуміли, що ви сказали, що люди, мовляв, не так уже в нас порушуються права, в нас тотально порушуються права людини. І зараз іде якраз загострення що цього процесу. Що таке тотально? Поясніть слово «тотально». Останні роки, я вас не перебивав. Тотально, поясніть мені зміст слова «тотально». Почитайте слово «тотал» з латині, яке все охоплює. Це не я розумію, ви спитали слово, я вам відповів. Тотальний – це все охоплює. Ви не розумієте, що ви говорите. Я переслав, переклав. Ви не розумієте, про що ви говорите, я вам кажу. Ви задаєте слово і називаєте кандидата. Будь ласка.
Дивіться, чому люди, те, що люди не знають, що таке омбудсмен, це не плюс, а тому що права людини масово порушуються. Це якраз говорить, на жаль, про те, що у багатьох людей спрацьовує така кріпацька достатньо ментальність, яка тут викохувалася 300 років Російської імперії, 70 років Радянського Союзу, що, в принципі, людини і прав особливо бути не має. Далі. Шановний колега, коли ви говорите про нове висунення і збір підписів, то а це не порушення прав людини, конкретно прав народних депутатів, там понад 100 по кожному кандидату, які підписалися. Адже зрив обрання омбудсмена відбувся в найбрутальніший спосіб. Навіть до обговорення в парламенті, навіть для того, щоб ми заслухали пана Андрія, пана Сергія, пані Людмилу, не дійшло. В наглу НАЗК просто зриває цей конкурс. Притому це ще більше не зрозуміло, за що Корчак і прочі ці дармоїди. Так, ну зрозуміло. Получають по 200 премій.